У Львові відкрили фотовиставку, присвячену українським прикордонникам. Експозиція об'єднала понад 2 десятки світлин, які показують військових у 2 вимірах – до повномасштабної війни і на передовій. На фото різкі контрасти – усмішки мирного життя без бронежилетів і зосереджені, загартовані боями погляди. Автори виставки прагнули показати не лише війну, а й особисті історії про втрати, силу і надію. Відвідати фотовиставку «Обличчя кордону» можна до 19 квітня на 3-му поверсі Львівської галереї ЗАК. Тут є приблизно 23 долі, і вони так чи інакше різні, але їх об'єднує те, що вони всі, ці люди, вони стали на захист нашої держави. Хтось після полону, хтось після поранень, хтось продовжує службу. Зображено сам процес перетворення нашого правоохоронного органу. Якщо ми починали з звичайних неброньованих автівок, то зараз ми виконуємо завдання на броньованому транспорті.